свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай в святій ряднині слухняним ласощі несе. Це свято рай буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне. Отець святий про всіх все знає, хоч любить нас та бачить все. Він чемний, лагідних вітає і радість їм за це несе. Коляда.
нашій дитинці. Має найкращі гостинці, а хто без кінця пошкетує, тим чортик лиш віски дарує. Ой, цікаво, які подарунки мріють діти отримати від Святого Миколая? Ось на тиждень перед святом всі хлоп'ята і дівчата узялись листа писати Миколаю надсилати. Я ляльок багато маю, але прошу Миколаю, що приніс мені маленьку кучеряву і гарненьку. А мені коняшку, ще і сабрику для цього. А для мене з гуми мишку. А мені цукерок трішки, шоколаду і горішки. Торбу пряників медових, круглобоких і здорових. Я у Бога завжди прошу ні цукерок і ні грошей, а здоров'я мамі й тату, миру, щастя в нашу хату, слави, волі всій родині, нашій славній Україні. А я написала лист до чудотворця. Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красу дому для країни. Принеси мені гостинці, скільки міститься в торбиці, ані мало, ні багато, і ти скажеш, мама і тата. Трошки ляжемо на подушку, прислухатимося вушком, листи написали ми до нього, що приніс нам багато усього. Діти листи заліпили, за вікно його вложили, все зробили так, як треба, лист поїхав просто до неба. Святий Миколай протопчав цю ніч стежину у кожну родину, до кожної хати. Давай, сестричко Зірочко, освітимо дорогу Святому Миколаю. Миколай, святий
Андрія – жерди, Миколай – гостинці, ще Різдво Христове. Вогні галявинці! Дякую.